Кохана, у новому сезоні нові серіали про щире кохання. Скажи так справжнім почуттям. Давай завжди будемо разом, хоч би що сталося. Брехня, гординя та зрада сильніші за кохання. Та ти на колінах до мене приповзеш і будеш благати, щоб я вийшла за тебе. Роби так, як тобі підказує твоє серце. Чому ти і не зізнався, Бон? Ризикуй, кохай, живи. Вип'ємо за кохання. Дивись твої щирі серіали з понеділка по четвер о 20:45 тільки на 1+1.